Це «Лайв-студія» на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. І сьогодні говоримо про боротьбу українців з виробниками і розповсюджувачами наркотиків. Зокрема, про те, як пересічні громадяни можуть допомогти правоохоронним органам і, наприклад, викрити нарколабораторію або спіймати закладника. І з нами на прямому зв'язку Андрій Кузьменко, юрист проєкту «Спіймай баригу». Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Мені здається, що багато хто з українців чув про такий проєкт. Він існує в нашій країні вже не перший рік. Але для тих, хто все ж таки не знає нічого, давайте коротко пояснимо, що це за проєкт «Спіймай баригу». Доброго дня, шановні телеглядачі, шановна студія. Так, дійсно, даний проєкт вже не перший місяць працює на території нашої держави. Я хотів би звернути увагу, перш за все, акцентувати увагу на тому, що це все ж таки соціальний проєкт. Ми просимо громадян України долучатися до вирішення цієї найскладнішої проблеми, однієї з найскладніших проблем на території нашої держави, для того, щоб все ж таки очистити нашу країну від цього зла, яке виробляється на сьогоднішній день, майже може вироблятися майже в кожній квартирі, та знищує наше молоде населення, перш за все, та ставить під загрозу наше майбутнє, наших дітей. Цей проєкт покликаний, перш за все, для того, щоб громадяни, які виявляють такі порушення закону, кримінального закону, зверталися до правоохоронних органів та повідомляли відомі їм обставини та факти про осіб, які безпосередньо розповсюджують та виготовляють наркотичні засоби. Після того, як ці дії були вчинені, відповідно, таким бонусом є винагорода, грошова винагорода, яку ми перераховуємо в безготівковій формі з зарахуванням сплати всіх податків та зборів, передбачених чинним законодавством України, і особа отримує відповідну винагороду. Більш детальну інформацію, звісно, можна отримати безпосередньо на нашому сайті, де чітко викладений повний порядок дій, які особа та учасник акції повинна вчинити для того, щоб отримати відповідну винагороду. Коротко, будь ласка, сума може бути від до. Ми розуміємо, що йдеться про різні дії з боку людей, але мінімальна і максимальна сума. Ця сума від 8 тисяч гривень до мільйона. Мільйон – це сума безпосередньо вже в залежності від співпраці з правоохоронними органами та реалізацію та ліквідацію наркотичної лабораторії. А чи бувало таке, що була людина, якій виплачували мільйон? На даний момент ще ні. Цей процес досить тривалий, оскільки я акцентую увагу, що вся ця процедура відбувається в рамках виключно чинного законодавства і передбачено кримінальним процесуальним кодексом. А для цього необхідно вчинити ряд відповідних дій, знову таки, виключно співпрацю з працівниками правоохоронних органів, для того, щоб отримати всі необхідні дозволи і суду, в тому числі на відповідні слідчі дії, негласні слідчі розшукові дії, для того, щоб повністю задокументувати всі обставини даного кримінального правопорушення. І після того, відповідно, знову таки, наголошую, відповідно до чинного законодавства і норм кримінально-процесуального кодексу, працівники правоохоронних органів при своїх повноважень могли реалізувати дану лабораторію. Після того вже особа, звичайно, має право і отримає відповідну винагороду. Говорити окремо про таку категорію правопорушників, як закладники. Можливо, у вас є окрема статистика. Скажіть, будь ласка, скільки людей отримали грошову винагороду від проєкту «Спіймай баригу» саме за допомогу правоохоронним органам з відлову, скажімо так, цих правопорушників, саме закладників? На даний час ця цифра вже доходить майже 100. І люди вже отримали більше мільйона гривень. Нами було виплачено фондом, було виплачено вже більше мільйона гривень таким учасникам акції, які безпосередньо вчиняли всі дії для того, щоб затримувати за допомогою правоохоронних органів, звісно, таких розповсюджувачів, так званих закладників наркотичних засобів.
А скажіть, будь ласка, чи отримували винагороду від вашого проєкту мешканці Одеси або Одеської області? Так. Насправді, мешканці Одеської області є досить активними учасниками нашої акції. І я сподіваюся, що це буде прикладом для інших жителів нашої країни, також долучатись, свідомо ставитись до цієї проблеми та ще й отримати безпосередню винагороду за свої дії. І скажіть, будь ласка, наскільки охочі представники правоохоронних органів йдуть на контакт з вами, аби люди їх підтримували, допомагали і при цьому отримували винагороду? Ну, я знаю, що мають бути якісь підтвердження, що людина, вона допомогла правоохоронцям подолати, ну, ось когось з цього ланцюжка розповсюдження і виготовлення наркотичних речовин. Має ж бути якась справка, свідчення, зворотній зв'язок від правоохоронців. Органів. Так, звісно, відповідно до і вимог нашої акції, умов нашої акції, заявник, тобто учасник акції, повинен перш за все звернутися до правоохоронних органів. Якщо це безпосередньо відбувається подія, відбувається, наприклад, там в парку, і дані особи стають безпосередніми свідками даних обставин, необхідно дійсно за номером 102 викликати поліцію, слідчу оперативну групу для того, щоб все це фіксувалось. Після цього відповідно давати свої пояснення або звертатись відповідними обставинами до відповідного відділку поліції. Після отримання випадку з єдиного державного реєстру досудових розслідувань та надання доказів те, що дана особа дійсно звернулась до поліції та було реагування з боку правоохоронних органів, затримана особа, ми, звісно, всі ці документи аналізуємо та здійснюємо виплати. Що стосується, як ми співпрацюємо з правоохоронними органами, я хочу акцентувати, що наша акція не співпрацює безпосередньо з органом правоохоронним, оскільки така комунікація відбувається виключно між заявником та відповідними співробітниками. Ми лише аналізуємо документи та отримуємо підтвердження те, що від них отримуємо підтвердження, що така подія сталася, відповідний закладник був затриманий, або в подальшому, сподіваюся, лабораторія була відкрита. Тому і лише після цього ми сплачуємо відповідну винагороду. Безпосередньої комунікації з правоохоронними органами не маємо, оскільки ми за законами не маємо права співпрацювати з працівниками правоохоронних органів. Проте на сьогоднішній день, наскільки я бачу, тенденція йде на покращення, співробітники вже більше реагують на заяви безпосередньо громадян України. І я сподіваюся, що таких заяв буде більше. Наше суспільство дещо змінить своє ставлення і не буде мовчати щодо цієї проблеми. І коли працівники правоохоронних органів з'явиться більше інформації про місця розповсюдження наркотичних засобів та їх виготовлення, я сподіваюся, їм буде простіше працювати. Я вважаю, що і сподіваюся, що наша акція допоможе перш за все нашим співробітникам правоохоронцям для того, щоб повністю побороти, наскільки це можливо, це зло на території нашої держави. Що мені потрібно зробити? Я фільмую, кажу на камеру, що я, здається, когось зараз бачу, зараз повідомлю на 102. Викликаю поліцію, вказую напрямок, куди пішла людина, переконуюся, що її затримали, так? А потім, що я шукаю внесення якихось матеріалів до ЄРДР. Безпосередньо процедура дуже проста. Після того, тих дій, які ви щойно зазначили, вам в будь-якому випадку у вас будуть відібрані пояснення працівникам правоохоронних органів, на підставі чого ви безпосередньо здійснили цей виклик, це є вимога закону. Ці докази необхідно нам буде надати, в тому числі витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, який буде вам надано 100% за вашу заяву протягом 24 годин з моменту звернення до працівників, до правоохоронних органів, тобто до поліції. Після надання на нашу електронну адресу та контакти, які містяться на нашому сайті, прошу зайти подивитись, піймай баригу, ви отримуєте, надасте нам відповідні реквізити вашого карткового рахунку з зазначенням ідентифікаційного коду, і наша владійна організація буде перерахує вам відповідну суму грошової винагороди в залежності від кількості наркотичного засобу, який був затриманий у відповідного закладника.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за всі пояснення, за детальну інформацію, за те, що приділили час роботі лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Кузьменко, рис проєкту «Спіймай берег». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся 7-й телеканал. Робіть таки надалі.